Пам-пам-пам-пам-пам. Привіт! Давайте подивимось сьогодні на гру Have a Nice Death. Дуже актуально. Тут я ще нічого не достав, не дивився. Єдине, що змінив мову на російську. На жаль, поки що не володію настільки гарно українською, щоб швидко перекладати вам, але нічого страшного, я думаю, що вивчу. Ну що ж, поїхали подивимось, що це таке. Що це таке і нащо нам. В принципі, вмирати. Причому дуже сильно нагадує. Карта. А ще є. Коса. Викосить на корню. Ага. І неефективних співробітників, і зайві трати. Так, добре, давайте по порядку. У нас тут 2D-іграшка. Ага. Атака, ривок. Прыжка нема. Добре. Ні, не треба нічого вигадувати. Є перевірена часом інструкція. Треба лише... О, так це ж наш директор. Ви якраз вчасно. У нас тут відбувається настоящий ад. Бред вирішив пускати всіх підряд без перевірок. Всі до останнього відділи страшно перевантажені. Та і я також. Будьте ласкаві, поговоріть з... Ой, скорбимо. Поговоріть з печалями, хай буде так. Це все вони наробили. З поведенням, товариш директор. Приємної вам смерті. О, це гарно звучить, хай так і буде. Патрік – це адміністратор. При житті Патрік Бандас став жертвою безсердечного розіграшу. Хтось із колег з жарту ради вкрав у нього окуляри, і Патрік, на жаль, спалив своє найкращу їжу, коли пішов розігрівати її в столову. Він не забув проткнути фольгу вилкою, але случайно поклав контейнер не в мікроволновку, а в ядерний реактор. Ага. Фаєр.
правила безпеки, на те вони і є правила безпеки, щоб їх виконувати. О, багато. О, у нас є прижовка, добре. Арія. О, здрасте, босс. Ну що, пора навести у нас в смерті порядок, а? Тільки давайте без травм на старті. Ай, брахамуха, задумала. Небольшая розміночка, я не слышу хруста костей. Давайте, левий, правий. Левий, правий. Кого? Де? Давайте пришвидшимося. РТ, ну правий РТ. Швидкість, що треба. Тепер я збираюся зробити присідання з підпрыжкою. Так, що за коменти пішли, непонятно. Ага, знайомтеся, Клод, наймення Шарик, не встиг почитати, але, наверное, він якийсь цікавий. Шарик, ти чистує болі. Ну, у мене наставний талант діджея. Давайте бийте по камню, вибирайте зброю і плащу теж треба розмінятись. Давайте, поїхали, що треба бити. Мощний удар. Звісно. Бегемолот. У всіх бувають невдалі дні, а більше всього на світі смерть ненавидить, коли з нього роблять дурня. Скажем, Едбурд Бегем, один із найкращих менеджерів відділу логістики, мав один дуже нестерпну звичку, одну дуже нестерпну звичку перевищувати свої повноваження. Якщо хтось із колег роздратовував Едбурга кучною розмовою, замість простого прохання говорити тихіше, його ж чекав такий гарний удар головою в лице. Бегем, бачите, більше полагався. А, більше перед Бегем. Бегему більше подобалось використовувати саме язик тіла. Так, плащ не уступає. А, бачу. Точно. Есенція – це основна валюта. Добре. Так, значить душі нас будуть лікувати. Добре. Давайте почнемо за... А, пізно. Добре.
Чудово, боце. Ви чудово підтягнулись, молодцем. Не будемо забувати, що поки вам протистояли мої друзі, вони дали вам велику фору, тому що вони мені все ж таки винні каву. А далі все буде по-справжньому. Будьте наготові, еге. Ага. Дуже добре. Слава небесам, наступний раз можна буде скіпнути це навчання. Звісно. Ага, покажіть їм всім, бос. Щось мене ця гарієта бісить швидше, чим потрібно. Есть мощная атака. Воу. Изи. Блин, сейчас. И что? Кого мне нос? На чем это? Грошики. Цікаво, це мені десь нагадує давно, ще в універі читав класну книжку. На жаль, не сильно пам'ятаю автора, але відомий якийсь чувак. Написав «Мор учень смерті». І от десь мені трошки... Воу. Так от. А, в мене щось появилось. Яку я потратив просто так. Ну нічого. Так. Ядовитий туман. Хай буде. Я так і не так зрозумів, що він робить, але бо з ним. Хто ти чи що ти? Директор, значить, ви вирішили покинути свій кабінет? З вами чи без вас залу смерть? Зад смерть. Продовжує функціонувати. Напевно, не буду коментувати цей факт. Ваша відсутність не помішала скарбям усилено перевиполняти всі плани. Нам тепер теж прийдеться потрудитися, до слову, прокляття. Як ви, можливо, пам'ятаєте, напад на співробітників середнього звена впадає в копійку, дає молодше звено денних грошей вартує. Але з прокляттями справа йде цікавіше. Ось, самі подивіться. Це я. Так, ви оберіть бонус. Швидше, сильніше. Мана. Щита. О, корона атак сповідня. Оце воно. Корона атак сповідня, це прям воно. Боже, ти, бляха, я директор чи хто, щоб мені дозволяли іти, мені чи не йти. Містер Оша. Містер Оша, інспектор по охрані праці. Він ніколи в житті не посміхався і не планує починати. Добре, інколи він все-таки посміхається, але тільки в самих рідких випадках, коли його цинічна натура вбачає іронію в чомусь. Вбачає іронію в чомусь насправді жахливому. Скажімо, якщо хто-небудь з його колег буде на... буде закритий на кілька днів в кабінеті з принтером. Ну, допустимо, це весело, окей. Так от, я не договорив. Не договорив, ладно.
А пошли сразу в опасный этаж. Что нам? То есть снаряжение, что брать. Так вот. Не, ну ладно, лифт завжди час для таких долгих розмов. Тому підождемо. Ну і що ти хочеш нам сказати? Внимание, боска, за всяким дійсним собі, що противодействие. Це знову я. Гарієта, тільки я подумав, що ти від мене відстала. Шинос, бос, я з чудовою новиною. Ви добили собі золоту душу. Це геніально. Знаю, знаю. Золоті душі – це ліки. Вони залічують рани і дають повний запас здоров'я і бла-бла-бла. Та-да, ну обратіть внімання. Якщо у вас уже три голубих душі, то коли ви знайдете ще одну, вона станеться з одною з попередніх і стане золотою. Порада для профі. Коротке натискання на ЛБ. Ага, я зрозумів. Коротко нажав. Маленьке здоров'я, довго нажав, велике здоров'я. Дякую, Гарія. Іди до біса. Чи до чорта. Куди тут смерть висилає, я не знаю. Так, це все цікаво, але не дуже. Так от, я не договорив. Там є така класна книжка, є морг ключі смерті. І там. Ох ти. І там в чому суть, що хлопчина, який, здається, не захотів помогти, я в принципі вже не сильно пам'ятаю, але навіть такий післясмак залишився взагалі чудовий. Захотів помирати, чи смерть відчув себе сильно. Сильно самотньо, ну чесно, не пам'ятаю, як це так сталося, не зустрілися. Але взяли, замість того, щоб побити, взяв його своїм учнем. І там настільки класно обіграна оця філософія смерті, що дійсно, там фраза є, що... Так, не знаю, що це. Що немає світі справедливості чи несправедливості, а є тільки я, смерть. І, в принципі, дійсно, немає смислу шукати якусь справедливість, несправедливість у смерті. Вона прийшла, і все. І нікого не питає, ні за кого не переживає, нічого взагалі не робить більше. Просто привет. Зараз тут твоя черга. І нічого сам не підробиш. Хтось колись десь читав, то почитайте. Це дійсно класна книжка. Це прям дійсно класно, мені дуже сподобалось. Шкода, що давно це було, дуже давно читав. Це було років 10, напевно, тому можна трошки більше. Та, в принципі, поки мені подобається, реально така цікава. Цікава така досить динамічна. Поки що взагалі не. Я так розумію, може я десь не дочитав, але не перевантажений сюжетом, скажімо. Ну, в принципі, ну. Є смерть, яка задовбалась. І наняли якихось непонятних мудаків. Які почали вбивати всіх підряд. І тепер виходить. Смерть рішила побувати тих мудаків, які вбивають всіх підряд. Допустим. Допустим, там має якесь право на існування. Та йоманя. Як це робиться? Отак. Хорошо.
мені прямо спочатку реально дуже нагадало нашу реальність, скажімо так. Дійсно, був один медак, якому було мало смертей. І вирішили таким образом перекласти все на інших. Чесно кажучи, я поки рано не вообще взагалі не розумію. Ну, геймплей прикольний, так, пацани потикати кнопочки. В принципі, прикольно, але, блін. Так що це весь геймплей, ну, це трошки скучно. Хоч з мене залипає джойстик, тому не звертайте уваги. Ще можна кава. Крутечок, окей. Знаю, обирав я рівень складності чи ні. Мені здається, що ні, але можу помилятися. Ой, я щось пропустив. Зараз заберу. Там за мною не видно, але в принципі там типа міні-інвентар. Показується кількість аптечок. Показується, яка в мене зараз зброя. На яку кнопку виявляється, блядь. Показується. Ну нічого, скорость розберусь. Зараз перевіримо другу. А то з косою прикольно, але я думаю, треба спробувати щось іще. О! Оце воно! О, це прям гарно воно. Все ще не розумію, що тут треба робити. Ага, якщо атака... Ясно. Тихо, не залипай так сильно. В принципі, якщо хтось мені... Пояснюю, що я тільки що зробив, було взагалі чекало. Ну, ми вже... В принципі, ми вже все пройшли. Майже. Нравится. О, а це взагалі прикольно, мені це подобається. Та йомаю. Ну, яким? Яким боком ми тут покрапти лад? Там є штука. Ми як ніндзя.
класно якраз. Є стільчелка. А як там було? Якось не так було, ладно. За мани, звісно, дякую, але, блін, я досі не розумію, що треба робити. Вітаю, бос. Радий вас бачити. Ми загоріли наші ребята каша, да. А ви молодці. Хто б то просто утерся і все. Не хочете ви трошки відволіктися і зацінити мій асортимент? Давайте зацінимо. Продати. Давай це продамо. Що нам це дасть? Ясно, це знову гроші. 35 мани. Це одноразово вилікує. О, це мені здається треба. Обмежена кількість стріл. Клас. Ну нічого. А, вона под... відновлюється з часом. Ну тоді добре. Їдемо до Бреда. Хабас, я знаю, що у вас запланований розмова з Бредом. Спочатку я, в мене є, ну, мій вопрос дуже важливий. А ви ж помічали, що коли убиваєте деяких співників, то получаєте душу за них. А душа лічить рани, і це good so far. Я це знаю. Що ще? А я не про те, ну, пройтися по базі завжди корисно. Як ви самі правильно помічали, мене ми лічать рани, а рани це... сіра частина шкали. Дякую, Гарріет, я знаю. Я далі якось сам уже розберусь. Скажіте, все в ваших руках, бос. Я ніфіга не поняв, але задовбала. Ти, бред, якого чорта у нас тут відбувається? Звідки такий наплив душ? А тобі то яка різниця? Хто ти такий взагалі старикан моїфіцірований, так? Файт! Ой, йобать! Походу проїбав. Та чого постою? Іди нахер. А, в мене ж є ця магічна херня. Ой, смерть вмерла. Згорів на роботі. Щося... так, як це скіпнуть? Де мене зберегло? Я ж сподіваюсь, мене десь зберегло. Та не те, що я хотів починати. Можна. Це тобто у туалет. Так, що ти хочеш? Давай. Ага, давай, трибос. 0,5, як ви? Як тобі згоріло? Короче, щось обмагаєш. Щось я взагалі нічого не поняв. Так, а нема коли. Мені треба йти вбивати.
А, да. Зачекай. А, я хотів з тобою поговорити. Я думаю, це відплата. Тиша. Ти збиваєш мою концентрацію. Реновацію, інспірацію, архітектуру, мистецтво. І ще до якихось слова. Щось там. О, ні. Це не роботи, так як надо. Ти прорвав мій фокус. Ти маєш повернутися пізніше. І щось там зробити багато пізніше. Коротше, дуже цікаво, але ніфіга не прийнятно. Злетіла, ану. Не злетіли, просто нема перекладу, ясно. Я буду обережен з твоєю рубашкою. І з твоїми ще чимось там. Баратасом ще. Ну, прикольно. Як мені вернутися назад? Не хвилюйся. Щось час це поставити на своє місце. А, типа, не переживай за цього чувака, все з ним буде хорошо, коротше, нічого опять не понятно. Де мені знайти вихід? Чекайте, мені виходить, кожен раз треба буде починати з самого початку. Так, я походу геть зовсім затупив. Ой, бос, я так і радий вас бачити. Що? Книжка з вами, який же він? Та що, чітвуль записує замок? Це можливо. Просто нажміть на кнопку і зашибіться. Він такий лапочка, але якщо чесно, мене він немножко пугає. Блін, чого в мене получився? Тикла. Получився голос Лукашенка. Бос, добрий ранок. Чи вечір? А, яка різниця? Чи зовсім відбулися різниця? Мій показники виросли до неба. Обійдемося без деталей, але у вас немає лишньої пари світочків. Світочків? Не знаю. Майже, шивайтесь. Я ж не вічний, так? А як ваші діла? Як рідні? Взагалі як? Ага, це мені треба, я зрозумів. Тоді поки не буду витрачати ні на що. Все буде потім. Що там розставиш? Стоп.
Що це? Шкаю спальдера. Поки ви займалися. Бляха, треба перевести це слово. Я розбиралась. Зустрічаємо, які ви відклали. Рада вам повідомити, що Мюллер Реверанс повернулась до роботи. Яка ще Мюррель? А, та сама Мюррель. Ну все. Всьому кінець. Якщо я правильно зрозумів. Це розвиваюча вибіркова послідовність. Якось непевно, так? Але зверніть увагу на контраст між багатством культурного алтаря, простотою цього наспіх нацарапаного стікеру. Чарівно. Та взагалі. Черговий звичайний день в стінах зад смерть. Всюду царює. Панує хаос, і ви задаєтесь питанням, так коли ж відпустка? Та тут не треба задавати питання. Ой-ой-ой-ой-ой. Типу страшно. Ос, я така рада вас бачити. Та нас кілька років. Але пропоную залишити люб'язність. Відповідно з постановою Б-6 використання ліфта дозволено тільки після заповнення спеціальної форми. Не робіть таке обличчя. Правило є правило. Гарно. Гарний підпис, я поняв. Нема коли. А де всі душі ділися? Да, це виходить мені знову ж таки все самого. А, в мене нема нічого. Я понял. Ой-ой-ой, я злякався. Цікавий поверх. А де всі? Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Можем мне хоть хилку достать, не? Дай далее.
Ще раз згорів на роботі, ну буває. Класний лозунг. Так, добре. Ну що ж, на цьому ми з вами на сьогодні закінчимо. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Пропонуйте якісь цікаві іграшки, які ви, можливо, хотіли подивитися. Всім дякую. До побачення.